Дивна мандрівка. Цікаву мандрівку відбув я ось нині. В човні з ескімосом, з верблюдом в пустелі. Літав поміж зорі, бував на дні моря, в печерах до скелі, де звірі говорять. Водив характерник мене на могили, де лицарі славні у битві спочили. В гранітному замку убив лютого змія. Прекрасна царівна на волі радіє. На острові дивнім малі дробенята мене попросили в них князем остатись. А далі? Ти даремно, що далі питаєш? Це книжку читав я. Читай, то й узнаєш.